Авторка представлених картин – Катерина Матюшина. Вона не отримала спеціальної художньої освіти, а писати картини почала лише півроку тому. Деякі відвідувачі виставки кажуть, полотна художниці вражають неймовірною реалістичністю. Катерина Матюшина стверджує, пише маслом у стилі голландського реалізму. Чим себе зайняти треба було, і от якось я відкрила інтернет, в Ютубі побачила художників, які починають малювати. Мені це дуже вдохновило, і я почала малювати. Дуже хотілося мені, щоб в мене вдома висіли картини, але не могла знайти сюжети підходящі, не могла. І це теж мене надихнуло спробувати писати. Жона взяла кість. Взяла масло. Жінка взяла пензлик, масло та інтуїтивно почала щось робити на полотні. Потім почала якісь майстер-класи дивитись, навчаючи ролики в інтернеті, та інтуїтивно це все відтворювати. І я бачу, що людині це все дається, її це радує. Вона в цьому розкриває свій внутрішній світ. Ці картини намальовані з такою фотографічною точністю, що вони не можуть не вражати. Дуже сподобалася ось та композиція з цибулкою. Здавалось би, що там такого? Цибуля і глечик. Але завдяки той точності, з якою передана ця картина, здається таке враження, що навіть можна почути запах цієї цибулі. Вона виставляється вперше, і вона тільки щойно почала бути художницею. Нам запропонувала наша читачка давня, з якою ми товаришуємо багато років, Маргарита Ткаченко. Вона її добре знає, і вона подумала, що можна вже, що в неї є такі роботи, роботи, які зацікавлять наших читачів, користувачів нашої бібліотеки. Подивитися на яскраві полотна запорізької художниці можна буде протягом місяця.